Яку мову обрати при відкритті магазину на маркетплейсі Etsy або іншому? Чому це так важливо? Рубрика «Запитання-відповідь». Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Друзі, згадаємо про те, що ми живемо, якщо ми кажемо про онлайн-продажі в просторі Google, в просторі інших пошуковиків. І на будь-якому маркетплейсі, і в соціальних мережах, і в Google мова є маркером. Якою мовою ви пишете, то тим людям, які користуються цією ж мовою, ваші товари, ваші сторінки в інтернеті будуть видимими. Тобто, якщо ви пишете англійською, будете видимими тим людям, які пишуть англійською. Якщо ви пишете українською, то ваші товари, ваші сторінки, ваші відео, будь-що буде видиме тим людям, які користуються цією мовою. Яку мову обрати при відкритті магазину на маркетплейсі? На будь-якому. Оберіть, будь ласка, англійську. Якщо ви користуєтесь маркетплейсами, які відкриті в США, то більшість користувачів, більшість відвідувачів, більшість покупців – це англомовні користувачі. Якщо на Etsy там в середньому 70% та більше відвідувачів англійською, то в першу чергу їм підтягуються лістинги, які з першого моменту, з перших джерел заповнені та йдуть з англомовного магазину. Зверніть на це увагу. І запитання майстра. Що вона зазначила, що в магазині є функція автоматичного перекладу. Будь ласка, не надійтесь на автоматичний переклад. Ваш ручний переклад в Google по ключовим запитам, по фразам, по товарам може бути набагато точнішим, ніж автоматичний переклад на мову покупця. Виходить, ця функція, як майстер запитує, не працює. Вона то працює, але вона не точна. Не можна писати на російській мові, тому якщо ви хочете просування вашого інтернет-магазину на будь-якому маркетплейсі. Ви можете проекспериментувати. Це ваше право. Але на даному етапі найгіршим вибором, якщо ви відкриваєте інтернет-магазин для продажу за кордон і ви робите основну мову російською, то це найгірший вибір на даному етапі, який ви можете на сьогодні зробити. Якщо ви хочете, щоб ваш інтернет-магазин просувався, а якщо ви відкриваєте інтернет-магазин на маркетплейсі, який належить США, відкривайте, будь ласка, інтернет-магазин англійською мовою. Навіть якщо вам маркетплейс, як ось Etsy майстру, надіслав листа, що все буде перекладатися автоматично, не надійтесь на це. Якщо ви хочете просто витратити свій час, да, перевірити, чи краще просувається магазин англійською мовою чи російською, ви можете спробувати. Але моя рекомендація така. Яку мову обрати при відкритті магазину на маркетплейсі, на будь-якому маркетплейсі? Мова англійська. Якщо ви хочете просуватися до будь-якої країни, де люди користуються англійською мовою як основною, будь ласка, створюйте ваші сайти на маркетплейсі, власні, в соціальних мережах англійською мовою. Навіть це відноситься до YouTube, навіть це відноситься до того ж, Facebook, Instagram, які доволі популярні в Україні. Хочете, щоб вас бачили англійською мовою, англомовні покупці, робіть ваші пости, робіть ваші акаунти англійською мовою. Друзі, якщо щось не зрозуміло, напишіть, будь ласка, під цим відео. Якщо вам щось цікаво про Etsy, заходьте до мого Etsy-магазину How to Sell Crafts. Все напишу під відео. З вами була Світлана Прохорівська. Слава Україні!